О, босс иде. Что тебе, заебало где-то? Нет, дуже подобається поїздка. Приезжайте в город стандартно. Як твій маршрут? Сорно. Не знімайте, будь ласка. Як тобі палатку? Нормально палатка. Це піздец, я вахуй. Ну не покажи, я манав на них чекати, пиздуй. О, де будеш? Що? Це що? Це поганка? А від ні, того... це білий гриб, прикол. Ні, це білий того... гриб, це сибиря, чекси. А можна якогось прихода зловити? Ні, це ні, не той. По емоціях дуже класно. Але я трохи вже втомилась. Дякую. Не зрозуміло. Де Серж, де Крисько? Де мої друзі з коньяком? Я не знаю. Я втратив надію. На що? Любов. І ще пару дівчат. Дуже дякую. А де Богдан пішов? Він дрова шукати, що пішов. Уже пішов? Вроді. А вон Богдан. Пішли по дрова. Показати. Я знімлю капюшон. Ай, руна полонина, руна полонина. Гей! Гей! Значить, right now ми розпалюємо костер. Ти показував костер? Давайте ми ще раз покажемо костер, тому що я навчаюся на журналіста. Правильно? Я журналіст, насправді. Я навчаюся журналіста, і люди розпалюють костер. Встало це. Казали місці, що там є дрова, в тому лісі. Ну то пішли, одні ламайте, чи пішли. Вась, Алекс, гайда. Вони мені пишуть, типа, будете підніматися, найдіть на КПП, а 100 метрів від нього на халяву підете. Не знімайте, будь ласка. Оператор, боже, який оператор, це пізніс, ви виділи. Я з ним хотів поцілуватися, він сказав, ні, але якби, да, я не знаю, що не вигірно. Серж. О, блядь, реагує стрес, либо, блядь, піздец. Все, струсив хуя. У мене не хуй, у мене, блядь, їбать, ну, молот. Бачив, як король Артур виймав меча з Калібура? Я так хуй зранку штани виймаю, піздець, дуже важко. Хто тебе відвіз по неї? Що ти їси? Да, сам. Бачив їсти. То я там каву кажу. От жук, паля. Дивись, що айтішники писять. Ні, я ще тверезується вона. Вадим, ти геній. Знаєш чого? Лімончелло і лимонада, все сходить. Ми по факту п'ємо лимонаду зараз. Розбавлено. Я можу дати вам їду. Розумію. Бабку, блядь, в ресторані. Нас зазвонило. Так. Будан закривай, ухо, що це каже? Така лице, потім каже, потім каже. Будан, відкрий вуха. Молодий відкриває вуха, Саша каже. Мри. Та не може бути такого. І Саша каже. Пиздить. І Саша каже, що ти поняв? Молодий каже, нічого не поняв. Саша каже. Сідай, ти мав поняти то, що слова в житті мало що міняє. Якась така хуйня. Як він настільки пиздить? Пішов ти на. Чому ми не матюкаємося? Я не матюкався. Я виходжу на сцену і я кажу, як тебе звуть? Він каже, Сєва. Йому не 8 було, а 9. Бо я пам'ятаю, просто була шутка, тому що я хотів сказати, а що тебе зачали, коли Севастополь віджали, а там якраз 17 тому, блядь. Ну, така версія історії, вам нормальна. Саша, любов, блядь, мир, нахуй. На день міста їбанеш, блядь. Рівно о 9.15 розпочнеться стендап-концерт.
Горе приїхали. Говори, це Ром, це Серж. Це сонечко, чекай. Це на інвалідній колесі вже звучить не більше. Ні, браті, давай. Сука, ще поїхав, блядь, це поїхав. Це один з самих сильніших Іванів, яких я бачив, буквально. Сама жорстка жопа на дикому заході. О, а тепер хорош, тепер можеш спускатися. А це куди? Чогось тримай. Оцю штуку. Щоб ти розумів, мої пальці вже в його гузиці. Адріан! Погано, типу. Адріан, тримаєш? Я на кошу тобі, іди сюди. Опускайся. Йо, я не попускаю. Я не попускаю за цього. Акуратно. Бережіть Івана. І ми сразу ще потім знімати. Христос вищається! Славімо його! Ти що, єбанулась? Ти все спортував. Всі разом! Я тебе кохаю! Але не зовсім! Саме в такій от єбейшій атмосфері подякувати всім вам, кожному і кожній з вас, хто приєднався до цієї движухи. Чесно. Чесно, особлива подяка від Руслана Марцинківа. І особисті вибачення від Руслана Марцинківа за те, що до гори нема бруківки. До Олександра Кліська. Чи ви знаєте, яке насправді слова? Він так кричить, як будто я зараз не вийду про нього говорити. Третю квартиру, третя квартира їй не підійшла, бо там якась була велика така чугунна радянська ванна. Хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Обіцяй мені. Залежить час найближчий. Ще разок. Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно. Залежить час найближчий, а не завжди від тебе. Пішли! Ой, ти, куди теж? Хлопці! Нам треба не треба. Дрова не сам! Дивися, дивися, Іна! Серд! Дрова не сам! Така велика людина, я просто вважаю. І бачу, я тобі є офіса! Чувак, я тобі кажу, коли вже типа, я пішов спати, я чув тільки тебе, ну ти з Богдем пиздиш. Але ти почав посилати. Якби я пиздів, то нам це було дуже концептуально, але я точно пам'ятаю, що ми ще сиділи в палаці з Тявою і з Натахою. Але я тобі так скажу, коли ти просто почав посилати когось нахуй, і це явно був не чоловік чи рід, я поняв, що ти не один. Чувака просто 50 гігабайт компромату на кожного. Видаляй! Ніхто не їбав гімно, видаляй, все, давай. А потім це буде. І ще 50 гігабайт дитячого порно. А там відео, як ти співаєш, блядь. Бачу, що за хуйня. Ні, ананас звучить прямо. Розкажи за долю. Воно працює, але вже ні. Але вже працює знову. О, ніхуя. Частково. Чуєте, що? Козаки. Я заплакав. Це фантастика. Тепер я знаю, що відчували. Не буду казати, хто. Ще мене закінчили. Єбана сальтуху. Була би тема. Для відео. Треба просити таку тему. Іван! Іван! Де сальто? Де Іван? Єбане сальто. Я, блядь, розбираюся. Та, блядь, файна футболка, чуєш? Типом насправді смачна. Саме хуйове сальто. А я не мислю то робити? Давай я тепер хочу зразу вийду. Це буде дуже альфанське виглядати. Там не вода для пиття. Але не в пеньо. Ще похуй. У мене, походу, посок дів лишився пить на пасті. О, це блокбастер якийсь. Фредді Фондер! 5-5-5-5-5-5-5-5. Вилізеш на дерево за просто так. Давай, су! Помогти піти. Водяра була позитивна. Ти сказала Мирой? Так. В нього дерево мене спочнув капітально. Я тебе кохаю, але не зовсім. А ну, жовто-блакитне. Я не знаю, що пісня.
Кидай нас шишками. Є певний вибір, що він типу страх в мою руку. Іван, як ти, блядь, заліз аж на край гілки? Та вб'єшся, долбайок. Дебілка. Але зовсім точно. Іван після чвертки на двох і трошки рому. Тільки дивись, не падай, добре? Чувак, я ще знаю, що їм прикол? Серж, я 10 з 10 і ще бриє жопу. Ну, що скажеш? Дуже цікава інформація. Але не бриєш ноги. Так це зручно. Що? Зручно. Оце пацан прям. Вже всіх так заїбав, що це капець. Як ви вважаєте, піде Марцінків ще на один сорок чи фірму? Може. Буде там на мостику стояти.